8 санітарних автомобілів, половина з яких реанімобілі. В Хмельницькому обласному центрі екстреної медичної допомоги і медицини катастроф на нестачу транспорту не скажеться. Чого не скажеш про ситуацію у відділеннях швидкої допомоги при центральних районних лікарнях? У майже 70% транспортних засобів там вийшов термін експлуатації. У провінції про такі автівки тільки мріють. Там на озброєнні у швидкої здебільшого УАЗи та РАФи. Реанімобіль – велика розкіш. Сьогодні сучасний реанімобіль на базі автомобіля Рено або Фіат Дукато – це більше, ніж 900 тисяч гривень. До речі, за радянських часів медицина була не лише на колесах, але й на крилах. Самі медики пояснюють необхідність у повітряному транспорті правилом золотої години. Що на протязі години з моменту травми чи з моменту захворювання потерпілий спілкується з лікарем, до 90% виживає потерпілих. Якщо на протязі 2 годин цей процент зменшується, якщо на 3-4, чому так і стоїть питання гостро про час надання допомоги. Можливості появи гелікоптеру не заперечують і на Хмельниччині. У будь-якому разі буде це дорого і клопітно. Вартість такого транспорту – близько 8 мільйонів доларів. Це не враховуючи пального та навчання персоналу. Управління охорони здоров'я, на жаль, немає таких великих коштів. Ми будемо вносити свою пропозицію, щоб сумісно з Міністерством надзвичайних ситуацій, з Хмельницькою облдержадміністрацією, якщо б можна так сумісно придбати. Тим часом, за сучасними вимогами, медики швидкої допомоги мають діставатися до хворого городянина за 10 хвилин, а до селянина – за 20. Чи завжди є змога виконати цю норму – інше питання. Світлана Сафіна, Олександр Горішевський, Подільська панорама.